подобається в житті тут. Рогаті красені плямисті олені живуть в селі Іза, що знаходиться біля Хуста. Помилуватися ними приїжджають туристи з усієї країни, так і поза її межами. До того ж, користуються популярністю впродовж цього року. Вже восени зустріти тут оленів з рогами насправді важко, адже на фермі їх відрізають та віддають на виготовлення ліків. А саме пантокрину – речовини, що добувають із рогів. Вони ліпні самі лучші. Рогних всіх. А в кінці липня вже ріжемо роги, обрізаємо на лікарство. А які рожки різати? Лише молоді ті вже такі? Молоді з бархатом, такі, що ще кров у них циркулює. Якщо б він рогу збив, він би кров істюг повністю. Наразі на фермі їх близько 300 осіб. До вподоби вони як дорослим, так і малим. Головне – прихопити із собою побільше сухариків та хліба – улюблених ласощів тварин. Не подобається чого? Ні. Мені все подобається. А вирішили відвідати, тому що це, мабуть, буде цікаво дитинки побачити у живій, считай, природі оленів. До зими тут вже готові. Тепер, значить, осінній брашний період. 7 місяців ще буде йти. Ми до зими готуємося, ми вже пшеницю привезли, сіна вже хватить їм, балу впили їм. І тепер майбуш вони у лісові. Там жолуді є, жолуді дять. Зиму так, так, як у природі. У них трубчата сечка, вони сплять на сілі, сніг їм не при чому. Вони всі зиму не бояться. Тварини люблять людей та з радістю зустрічають їх. Адже олені миролюбні, проте не люблять, аби їх лащили. Побачити оленів та доторкнутися до природи можна на фермі протягом цілого року. А рогаті красені завжди зустрічають людей з радістю.